Добрий день. Ми знаходимося у прихистку «Велика родина». Він створився на початку березня 22-го року, тому що дуже багато людей покинуло Харків, покинуло своїх рідних, соціальні робітники поїхали з міста, і люди залишились без допомоги в зачинених квартирах. І коли ми про це дізналися, то ми почали збирати адреси і допомагати цим людям в їх домівках. А Велика родина – це от названня? Велика родина – це назва проєкту цього. Взагалі-то ми громадське об'єднання «Крізь війну». Ми створилися в перші дні агресії, для того згуртувалися між собою, щоб допомогти втримати Харків, допомогти нашим захисникам. Але потім ми зрозуміли, що ми потрібні і цивільним людям, які залишились без допомоги. Тому це як окремий проєкт ГО «Крізь війну», це окремий проєкт, який називається «Велика родина». І в нас концепція така, що люди, які не мають рідних або їх покинули, які не можуть самі за собою доглядати, повинні жити в великій родині, як ми всіх хотіли б жити, так доживати своє життя в У 22-му році наша знімальна команда вже була в цьому прихистку. І є навіть сюжет на ютуб-каналі «Харків Нау». В ті дні Харків перебував майже під щоденними обстрілами ворожої арти, а переважна кількість постояльців складали мешканці Північної Салтівки і інших районів Харкова. Як і чим зараз живе таке незвичайне, але необхідне для Харкова місце, ми дізнавалися з нашим фінським другом. Я хочу вас познайомити з тим, що ми зробили за цей період, завдяки донаторам з усього світу, також з мешканцями і з людьми, які за ними доглядають. Тому що ми за цей час створили 15 робочих місць, і в нас працюють люди, які втратили роботу під час війни. Це люди, які працювали в дитячих садочках, були швеями, медсестрами, зараз вони працюють у нас. У цих двох ми всиновили з прихистку, а це собака належить людині, яка в нас, наш пацієнт. Його забрали з метро разом з собакою. В цьому році ми вимушені були почати опалювати за допомогою деревини, тому що дуже дорога електрична енергія зараз. Ми написали листа в місто, написали листа в регіон, щоб нам допомогли хоча б з опаленням, але нам відмовили. І ми вимушені кожні 2 години підтримувати оцю машину, яка опалює 3 поверхи нашого прихистку. Pökköpisä. Tänne sitten tulee tarvittaessa vapaaehtoisia ja he sitten pilkkovat nämä puut haloiksi, että se tehdään vapaaehtoisvoimin. Ja jos joku on kova pilkkomaan puita, niin tänne pääsee töihin. Бачите, отут у нас є грядки, які ми зробили з ящиків спецснарядів. І тут наші бабусі і дівчата, влітку тут у нас помідорчики. Ja tässä on niinku tykinaamusten laatikoista sipulia ja mummelit sitten kasvattaa näissä, että ne on kukkalaatikkoina täällä, ammuslaatikot. Aika hyvä.
Eli tässä on kirjasto, missä sitten potilaat kokoontuu ja he laulaa lauluja täällä, lukee kirjoja. Ja Я кажу, що якщо подивитись на цю стіну з холодильників, стає зрозумілим, як працює взагалі наш прихисток. Люди, просто які поряд з нами живуть, або наші друзі, або ще хтось, приносять в когось, що є. От, до прикладу, вони поприносили холодильники, яких не було, і зараз, бачите, там, наприклад, на тому написано «Толя Донбас». На тому холодильнику. Так що Толя з Донбасу приніс холодильник, бачите? Крістіан приїхав до нас в середині березня 22-го, коли в нас тільки 6 було пацієнтів перших. А пожив з нами декілька місяців, повернувся в Америку, звільнився там. Ми йому відремонтували кімнату, і зараз він живе з нами. І люди, які приїжджають до нас там, з переламом шийки стегна або з якимись проблемами після інсульту, він їх ставить на ноги. Він просто геніальний реабілітолог і дуже гарна людина. І якби не він, це був би будинок такого суму, так, вмирання. А так, це будинок надії. Тут у нас дуже багато людей пішло. У нас була бабця, яка з 90 до 94 вона лежала, в 94 вона пішла. І, до речі, от Світочка, вона теж до нас попала, вона не ходила, а зараз от вона потроху переміщається. Крістік. Magic. Sам self. Окей. Окей. Пойдем. And it's interesting to see the kind of the changes also, because initially, right after the war started, when we were here, none of this was built. This outdoor porch wasn't built. That wasn't. Yeah. We hadn't refurbished any of this, and we had black plastic. He remembers black plastic over the kitchen window. There was shelling and rockets coming in 24/7. None of us were sleeping well. We were working constantly. Very few staff. More and more residents were slowly coming in, and then now, since the front line has been pushed back, September 2022, now we have the glide bombs, now we have the drones, now we have the S-200, S-300 missiles that are coming in. So it's, you know, none of it makes any sense. So you came here right in the beginning of the war? Yeah, so I was in Kyiv for a couple weeks, and then I ended up coming out here when someone put me in touch with Olga. Yeah. And we went to work, and they had already been up and running for about 2 or 3 weeks at that time. And you know, this incredible staff that's here, Olga and the other volunteers who were in the Through the War NGO, they didn't leave. This place was emptied out at the beginning of the war, just like Kyiv was. And they stayed because this is what's important to them. And it's important to me too. So, So you, when you went back to United States, so you knew that you will come back here? oh yeah. I actually was working with the Department of Veterans Affairs. I'm an ER nurse, emergency room nurse. And I try to raise a little money, bring supplies, physical therapy supplies, things that people need. And are people like ready to support this kind of volunteers work that? I think there's some Ukraine fatigue going on. That's been going on for a while now, especially when you think about Israel and Gaza and all that situation, Sudan, Myanmar, all these other conflicts around the world. But no, there's still people who are interested, and I still have people who, on a regular basis, are saying, we want to donate to this. We'd like to go, put stuff towards refurbing the rooms so people can live under better conditions. So there's people who want to do that and support it, but it's kind of, things are waning, unfortunately. It's really important what you do here. I just really hard for me to understand that like somebody makes all the way from California to Ukraine and stays here and helps.
really good. Thank you. Yeah, no. Ми започаткували таку ідею. У нас є сайт, на якому волонтери з-за кордону реєструються і приїжджають до нас і допомагають. І кожен місяць у нас нові волонтери, до речі. В нас була волонтер з Фінляндії, її звуть Нора. І вона сказала, що вона до нас ще повернеться, їй сподобалось, вона з нами працювала біля місяця. Зараз ми знаходимося на кухні. Вона маленька, тут всього 12 квадратних метрів, але ми назбирали грошей на професійне обладнання, і ви просто подумайте, наші дівчата кожен день, 3 рази на день на оцих 12 квадратних метрах готують для 60 людей їжу, свіжу їжу. Вони кожен день готують як на весілля. І кожна зміна змагається, хто краще, хто смачніше приготує. Тому що в наших старих зовсім небагато радості, і одна з них – це смачно поїсти. І дівчата вигадують все нові і нові. В нас немає меню, але вони вигадують кожен щось своє. І взагалі-то ми вважаємо, що все, що чим ми користуємося, все, що побудовано, це побудовано їх руками. Вони працювали все життя, вони працювали з 14 років. Тоді також йшли на роботу. І оці люди на останок, наприкінці свого життя, залишились без рідних, без домівки. І вони потребують уваги і поваги. І тому я звертаюся до всіх, якщо когось це торкає, якщо комусь це відізвалось, допомагайте, приходьте і будете частиною великої родини. Закликаємо вас підписатися на наш Телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!